Для вас, ваших друзів і туристів, відеофільм «Чернігів. Місто легенд». Історичний нарис чотирма мовами – українською, російською, німецькою та англійською. Die Katharina Kirche gilt mit Recht als Visitenkarte von Chernigiv. Hospitable Chernigiv is waiting for you. Слайди відомих чернігівських фотомайстрів. Сучасна сувенірна упаковка, стильний дизайн. З питань придбання телефонуйте 676 200.